3 пошкоджених автомобілі та метрові затори. Такі наслідки аварії, яка трапилась на вулиці Збаразькій у Тернополі нині вранці. Дані в ту пригоді автомобілі отримали механічні ушкодження, жертв травмованих нема. А 6 червня на дорогах області трапились 2 дорожньо-транспортні пригоди. У Підволочиському районі поблизу села Качанівка місцевий мешканець не впорався з керуванням і його автомобіль заїхав у дерево. У результаті аварії медики діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку у водія та забій грудної клітки у його дружини-пасажирки. Того ж дня у Тернополі інспектори ДАІ зареєстрували ще одне ДТП. В місті Тернополі по проспекті Злоки водій не впорався з керуванням і допустив зіткнення з електроупорою. Внаслідок даного ДТП даний водій отримав травми. Інспектори вкотре закликають водіїв та пішоходів не порушувати правил дорожнього руху.